Усім доброго дня. Сьогодні в нас 30 квітня 2022 року. Ось так гарнесенько цвіте азіатська грушка Темболі. Покажу в цьому відео, як ми будемо нормувати цей сорт і що ми отримаємо. Не переключайтесь, буде цікаво. Сьогодні в нас 1 червня, вже підійшов час нормувати нашу азіатську грушку Темболі. Для чого це потрібно робити? Щоб отримати більш якісніші крупнесенькі подяки. Бо якщо залишити ось 5 грушок на одне суцвіття, вони будуть замалі. А так ми будемо залишати на цьому дереві по одній грушці на суцвіття. Зараз я достану свій ріжик. Як я це роблю? Я вибираю саму гарнішу грушку. Самі малесенькі я обрізаю, оставляю одну грушку. Тут їх дуже багато, мені стільки не потрібно. Залишаю саму крупну і гарну. Ось так. Тут ось напилилося багато. Якщо все залишити, розмір буде не той, який би я хотів бачити осінню, коли збирати буду свій врожай. Сьогодні в нас 4 вересня 2022 року. Ось отакий вигляд має азіатська груша Темболі. Дуже гарні такі золотисті подяки. Оце як робив нормування по одній грушці на суцвіття, маємо дуже гарний калібр. Вважаю, що треба її знімати вже, бо в мене вже дві грушки впало. Їх краще зняти, положити на дозарювання у підвал. Вони ще можуть дойти десь тиждень. Ну і вже можна зараз куштувати. Я їв, у неї вже класний, цікавий смак. Вигляд класний. Що можу сказати про цей сорт? Сорт дуже врожайний, цвіте дуже обільно, запиляється дуже класно. Потрібні нормування, обов'язково. Також потрібні обробки від цього гризуче-сосучих шкідників. Може задовбувати тля молоді пагінці, так само може задовбувати подожерка. Я цей сорт обробляв 3 рази від шкідників і 1 раз я обробляв топсін емом. Ну і маємо такий чудовий врожай. Подяки, якщо не нормувати, будуть дрібні, десь грамів 100-150 максимум. Потрібні обов'язково нормування, ось, бо суцвіття залишив одну. І маємо отаку ось, ну, розмір десь 250-300 грамів, 100% є. І грушок на цю грушку багато, і вага, і вигляд цієї грушки теж достойний. Цю грушку рекомендую прививати тільки на дичок грушки. На айвовій підщепі тільки зі вставкою. Це в мене дерево привите на підщепу ВА-29 зі вставкою. Получається, була грушка привита, оце підщепа, була привита грушка. Не пам'ятаю, який сорт, чого я перепривив її. Тому що сорт був, залетіла десь бірка, в записах не записав, що за сорт, ну прийшлось перепривити. І сюди влупив я сорт Темболі. І отримав ось отаку вставку, сантиметрів, напевно, 50 грушки. І на грушку вже прилупив Темболі. Бо якщо лупити її на айву, вона не сумісна. Вона буде дуже погано рости, розвиватися і не буде вам давати нормальних врожаїв. Це вже перевірено роками. Пробував я і на айві. Не хоче. Саме краще це дичка. Дичок груща. Буде класна
і розмір буде класний, і приріз буде добрий. Ну, що маємо, то маємо. Ну, зараз обірву та будемо дегустувати, не перемикайтесь. На 7 вересня, 3 дня, як грушка полежала в підвалі від того моменту, як ми проводили зрив плодів. Зараз вирішив зняти, показати, яка вага, і продегустуємо разом з вами, який смак. Велике прохання підтримати мій канал лайком, написати коментар, це дуже допомагає каналу у розвитку. Ну і не забувайте підписуватись теж на мій канал. Ну ось бачимо, вага 351, це самі крупні груші, зараз вам показую. 331. 394, 323. Оце отака в цьому році в мене вага на цих грушках. Середня вага десь ось. Ось така. Ось така. Ну, десь 250, напевно, грамів. Менших нема. Ось ось маленька. 223. Ну, вага непогана. Якщо нормувати цей сорт, то непогано. Вигляд у неї ось отакий. Коли вона повністю пожовтіє, от тоді її треба дегустувати, щоб вона була не зеленцем. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Хрумтить. Ось отака м'якуш у неї. І зараз ще один жовтенький. Так, давайте отак ще. Так. Давайте побачимо, що у нас з соковитостю цього сорту. Бачите, я надавлю і капа сок. Соковита. А якщо зробити ось так, можна давити фреш. Бачите, так, як вона, яка вона соковита. Давайте продегустуємо смак. Груша солодка, дуже соковита. Ось тільки що я її як вкусив, от у мене такий присмак був, як будто цукерки лимонні. Ось отакий якийсь присмак, трохи лимону мені почувся зараз. Не як кислинки лимону, а чисто присмак. Легесенький. Ну а так вона, в неї є чудовий смак грушки, трохи є якихось ноток, можливо, лайму, можливо, лимону. На грушу чоюру вона зовсім не схожа по смаку. Консистенція м'якоті у цієї груші більш такої маслянистої. Трохи є зерно, трохи є хрумка, трохи, але з переходом на маслянисту. Бо у груші чоюру, наприклад, у неї хрумка м'якуша. Просто хрумтить, як огірок. В цій грушки не так. Мені вона дуже подобається на смак. Кажу ж, треба обов'язково її їсти, коли вона повністю зріла. Ну, давайте ще оцю попробуємо. Ну, смак гарний. Не схожа вона на наші грушки європейські, ті, що ми привикли їсти по смаку. У них зовсім інший смак, свій смак. Треба дегустувати, щоб зрозуміти насправді, який в них чудовий, цікавий смак. Чудовий смак. Дуже він мені подобається, оцей грушок. Хоча, коли перший раз заподоносила в мене темболі, були пару сигналок, і перший раз заподоносила чуйоро, вони чомусь, перші сигнальні плоди,
Там було по одному плоду чи по два на тому і на тому. Це не в тому році, а в позатому. Вони попадали якогось хрена зеленкуваті. Я їх питався дозарювати, вкуса не було ніякого, була трава травою. Тобто я так розчарувався, думаю, оце азіатські груші, якась херня. А в тому році дали сигнальне подоношення і чоюру, і темболі, і дали вони вже таке. Там грушки були не одна, не дві. Вони класно визріли, без дозарювання, були чудові, так як і в цьому році. Так що по першому сигнальному дуже судити не стоїть, бо може бути нюанси. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Є, кстати, черенок цього сорту, кому цікаво, можете звертатися. А так, всім доброго дня, до побачення.